І можна навчитися вже конкретного факультету, і у вас вже фах в руці. Це не просто вище навчання, а вже конкретний фах, який можна здобути. І після того... Зараз ми розкажемо про те, як тут інші студенти можуть приїхати сюди на студія подипломове, як це називається польською. Будь ласка, розкажіть, звідки ви, як на цьому навчанні, чи подобається все, для чого варто приїхати на таке навчання тут? Добрий день, мене звати Вікторія Палюх, я тут працюю в відділі аспірантури, займаємося студіями подипломовими і школеннями, як це називається польською мовою. Якщо йдеться про аспірантуру, в нас 70 факультетів, починаючи від факультетів IT, психології, всякої едукації, можете починати і навчатися в нас. Супер, як вибрати душі, не знаю, як вибрати собі цю спеціальність, як було? Якщо йдеться про аспірантуру, це люди зазвичай вибирають факультети не по спеціальності, яку закінчили, наприклад, по магістратурі, а лише факультети, які думають про майбутню роботу. Тож, якщо ви хочете змінити свою роботу і змінити свою кар'єру, можете починати на аспірантурі. Як виглядає переїзд вже на аспірантурі сюди? Як виглядає вступ, процес подачі документів? Це якось відрізняється від інших рівнів? Звичайно. Якщо ви закінчили бакалаврат, то ви не можете почати аспірантуру, на жаль, в Польщі. Натомість, якщо ви закінчили бакалаврат в Польщі, то так. Поляки можуть починати аспірантуру після магістратури або бакалаврату, натомість люди з України мусять мати закінчену магістратуру. Натомість є також випадки, якщо в Польщі ви закінчили вище навчання, тобто магістратуру або бакалаврат, і ви людина з України, то можете починати в нас навчання. Клас. Чи всі спеціальності доступні для людей з України? Звичайно. Нема ніяких обмежень, якщо йдеться про факультети. Є 70 факультетів, так як я вже говорила, так що можна вибирати всі. В залежності від того, що вас інтересує. Супер. Як виглядає сам процес навчання вже? Чи багато вільного часу, чи вже людина може працювати, чи вже задумується про подальшу кар'єру? Як виглядає це організаційно, чи це відрізняється від того, як це виглядає аспірантура в Україні? Натомість, якщо говоримо про навчання тут, то маємо дві форми. Може бути навчання онлайн або навчання в формі традиційній. Якщо вибираєте онлайн, ну тоді можете просто з будь-якої точки світу навчатися тут у нас на аспірантурі і просто поєднуватись на завдання з Teams, на якому ми працюємо. Або якщо маєте стаціонарні заняття, ну то тут у нас. Зазвичай, якщо йдеться про аспірантуру, то ми проводимо навчання в центрі міста, щоб кожен міг доїхати до нас з кожної точки Польщі або за кордоном. Що краще обрати? Чи варто приїжджати сюди фактично, якщо можна онлайн навчатися? Це все залежить від того, хто що передбачає. Всі документи можуть висилати також онлайн, тому це дуже-дуже велика вагома цінність тих навчань, того факультету. Натомість, якщо йдеться про стаціонарні заняття, тут теж є свої фаворити, так що є факультети на сторінці, все описано, які є онлайн, а які стаціонарно. І можна вибирати в залежності від того, як передбачаєте своє навчання. Клас. Якщо люди ще сумніваються, чи їм варто їхати, особливо на аспірантуру, що ми можемо їм сказати для тих, хто ще вагається? Якщо ви ще не обрали свою точку майбутньої професії і ще думаєте над зміною, тоді варто. Тому що аспірантура – це не навчання, це не сама теорія, а це більшості практичні заняття. Це приходять люди, які займаються конкретною професією. Наприклад, психотерапевти, психологи, психіатри, які навчають на психотерапії. І можна навчитися вже конкретного факультету, і у вас вже фах в руці. Це не просто вище навчання, а вже конкретний фах, який можна здобути. І після того, це також вагома цінність цих аспірантури, що можна познайомитись з багатьма людьми, якось також викладачі можуть вам дати, наприклад, якусь оферту праці. Ага, клас. І тоді можна вже починати свою роботу. Клас, дуже дякую. Я думаю, що це було дуже корисно для майбутніх студентів УСБ. Дуже дякую. Дякую.